А наступна канадська байка про те, як я поставив на місце знахабнілу, офігевшу п'яну канадійку, яка до мене домахалася безпідставно, не знаючи при цьому англійської мови. Я впевнений, вам буде цікаво, додивіться до кінця відео, трошки довге. Але на початку, перед історією, прошу по-братськи, підпишіться на ось цей мій резервний акаунт. Ну дуже це важливо для мене. А ще якщо передивитися декілька відео до кінця, поставити лайк, коментарі, взагалі вам ціни нема, кожного при зустрічі розцілюй. Отож, переходимо до історії. Приїжджаємо ми в одне село неподалік, загорілася там хата, проблема з проводкою, з електрикою. Приїжджаємо, а хата, ніфіга собі сільська хата. Там і басейн, і бесідка, і мангали, коротше, і курник такий цікавий з його жителями. Коротше, як кажуть, нас повна чаша, така сучасна сільська хата. І прямо на подвір'ї біля цієї хати стоїть RV-трейлер. Це такий будинок на колесах для подорожей. Але ви скажете, ну якийсь типу вагончик битовка. Ні, ніфіга, реально повноцінний будинок з вітальною, спальнею, з кухнею. З душем, туалетом, телевізором, кондиціонером, вайфаєм, тільки компактний, маленький, прямо от будинок-будинок. І хазяйка, в якої загорівся цей от основний будинок, зараз тимчасово переїхала в цей маленький. Чекає, поки ми відремонтуємо. Ми приступили до всіх цих встановлювальних робот, демонтаж, підготовка під реставрацію. А хазяйка, вона колись по молодості була ніфіга собі ще байголова. Знаєте, така, що їй вже далеко за 45, а вона ще виглядає ззаду як дівчинка, а спереду дивишся Фредді Крюгер в зазеркалі, блін. Просто видно от той неправильний образ життя і шкідливі звички залишили на її обличчі такий невиправимий слід. І видно якраз цей момент, коли в неї оце стався пожар, в неї якийсь психічний зрив нервовий, і вона крепко присіла на стакан. Коротше, ця хазяйка щось собі нафантазірувала, вона ходила в вагончик, кидала там собі за шиворот 50 грам, поверталася до нас і починала дуже всім уділяти знаки внимання, голосно так реготати і щось строїти глазки. І, звісно, всі її проігнорили, тому що ну, всі ж на роботі, і вона нам тільки заважає, а там небезпечно ще й. Вона уйшла в вагончик, вона ще накинула сміливості зверху. Прийшла вона вже там, представила себе героїнею кінофільму «Бразерс». Дуже щось там почало дупою вертіти. Оп'ять її всі проігнорили, вона так декілька раз робила. Потім в третій чи в четвертий раз вона прийшла і зрядно насвинячена. Босяком вже по саморезах ржавих побитому склі. І почала конкретно до всіх домахуватися. І вибрала собі жертву мене. Їй не сподобалося, що я виношу сміття в такому спеціальному квадратному контейнері. Вона хотіла, щоб я виносив в великому такому мені по груди в відрі. Я й не можу їй пояснити по-англійськи. Слухай, стара, блядь, не вчи батька дітей робити. Ну я знаю, що я роблю. Ну мені той, блядь, і то відро я не піднімлю, пупця собі надіру, щоб той гарбіч контейнер перекинути. І мені так удобно, все нормально. Ні, вона причепилася і при всіх. Стоїть супервайзер, стоїть моя бригада, стоїть проджект-менеджер. І вона при всіх, ти ублюдок тупий, я тобі сказала. Носи відря, ти носиш в цій коробці, а ти що тупий? І всякими матюками, останніми на мене не їхали, я стою такого обісраний. Пацани стоять, сміються, чи з мене, чи з неї, я так і не зрозумів. Сервіс-менеджер в афігі, і вона, оце ось п'яний у рта, на мене визвірилась. А я стою, три слова на англійській знаю. І кажу, на той час я так собі думаю, що це була геніальна фраза. Вона мені так случайно в голову попала, мозк не заділа. Я кажу, ти знаєш що? You know what? I don't understand what you say. But I understand what you're feeling right now. What you inside in your heart. Я їй сказав, ти знаєш що? Я не розумію, що ти мені зараз тут, блядь, лепечеш. Але я розумію, що ти відчуваєш в даний момент. І я продовжую, мені якесь ангельське провідення зайшло, я почав розмовляти. Я не знаю, якісь фрази з кінофільмів, десь якихось мультиків, я кажу, ти знаєш що, я з України, я так само, як ти, колись мав все, будинок біля будинку, мангал, бесідку і навіть басейн і курник. Я так само, як ти, мав все і так само, як ти, в один прекрасний момент все потеряв, представляєш? Тому... Оці всі дурні, які навколо нас сміються з тебе і з мене, вони розуміють, що ти говориш, але вони не розуміють, що ти відчуваєш. І тільки я розумію, що в даний момент робиться в твоєму серці. Тут вона закрила пельку, пацани тако опустили голову, і вона уйшла в вагончик, і більше до кінця виконання робіт
Я її не бачив. І ніхто її не бачив, вона більше до нас не приходила. Супервайзер після цього всього в кінці робочого дня покликав мене до себе і сказав мені наступне. Каже, ти знаєш що? Ти молодець, що ти так ввічливо та культурно її поставив на місце. Я ходив до неї в вагончик уточняти там щось по виконаним роботам, по матеріалам. Вона там просто сиділа і плакала, каже. Ти молодець, що ти культурно не дав волю чувствам, не почав відповідати хамством на хамство і так далі. Тут прикол не в тому, що я такий там якийсь грамотєй. Ні, тут прикол не про те. Тут є два важливих моменти. Момент номер один. Знаєте, яка різниця між отою знахабнілою п'яною дуриндою і українцями, які втратили завдяки війні абсолютно все? Житло, майно, автомобілі, близьких. Отій дуринді страхова компанія возмістила все сповна. Ми відремонтували той будинок дуже швидко, залічений, там що за тиждень чи за півтора. І вона заїхала, і це все було за рахунок страхової компанії. Українцям же, які втратили все, так як я, не буду вдаватися в подробиці. В мене там нічого не горіло, ракета в мою хату не прилітала, але я теж втратив дуже багато. Українцям же не возмістили нічого, ні копійки багатьом з них. Деяким, звісно, там щось тиснули. Ну, знаєте, в нас держава така не спішить. Вона як ті совєтські гроші, які люди ще при Союзі втратили, вони потім по 1000 гривень видала. Ну, це таке діло. Справа в тому, що вона отримала компенсацію повністю. А нашій тут вухилянти-обсиранти позаписували. Ну, мова зараз не про те. І момент номер два. Не потрібно стіснятися показувати зуби. Українці ввічливі, українці працьовиті, українці толерантні, вони ге-ге-ге улибаються. Ну якщо на тебе вже бляха наїжджають, не давай задню, братуха, показуй зуби, тому що крім нас, за нас це ніхто, блядь, не зробить. Треба вміти постояти за себе. І всяким дурням буде урок, що не треба користуватися лагідністю, і добротою і смиренністю українця. Бо він може крепко показати зуби і ще крепко тобі по зубам настучати. Ми це вже показали, доказали не раз і під час оцеї нещадної, страшнючої, блядь, клятої війни, яка вже всіх задолбала. Я вам бажаю бути крепкими, я вам бажаю мати міць в собі і ніколи не відповідати хамством на хамство, бути як лучами сонця. Да, лучі сонця теж падають на багно, але вони не мастяться в ньому, вони його висушують нафіг. Декількома розумними, влучно сказаними словами можна поставити на хабу на місце. От такі от діла. Дякую всім, хто додивився до кінця. Бажаю гарного настрою, бажаю гарної днини. І слава Україні! Побачимось в наступних відео.